Oh.
lark, songs of lark, oh, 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 thank you.
Oh,
semeață, muză semeață, muză semeață, sigur va mai și dină. Але і будуть служити для, тобто як в ту епоху вони служили для розваги. При нагоді хочу представити диригента нашого концерту, це наш диригент Людмила Капустіна. Значно веселіше. Будемо також радіти і веселитись під цим гарним небом. Та підвищте дух, підчареште дух, той старий змаланою, як і з'яв. Стой, стой, з молодою, як і зяв. Напросилася, не молилася, пусти ж мене, мій старенький, де ти дома тільки, пусти ж мене, мій старенький, де ти дома тільки. Не пущу ж тебе, бо зрадиш мене, хочеш мене, старенького, покинуть єдного, хочеш мене, старенького, покинуть єдного. Куплю тобі хату, і ще сіно жатку, і ставок, і млинок, і вишневий садок, і ставок, і млинок, і вишневий садок. Я не хочу хатки, ані сіно жатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ой, умри, умри, старі кості, що це Боже, не в юності моїй молодості, що це Боже, не в юності моїй молодості. Ой, не вмираєш, не пропадаєш, ти по мене молодий, куди не замовиш, ти по мене молодий, куди не замовиш. Та підвиш меду, підчервеш меду, стой, старий, з молодою, як і з ягодою, стой, старий, з молодою, як і з ягодою.
пісень, які він дуже любить. Ну, Купала ще не так скоро, хоча зрештою вже скоро, напевно. І дякуємо Сергію за дружбу, приязнь, як ти кудись говорив. Купала, звичайно, для вас. І для всіх вас.
Я завжди знав, що ти талановитий, що настільки.